Доброго дня. Я Віктор Решотко, мій маленький садочок. Там скидав вам відео, де я осінню, прошлий рік, бруньки попрививав на укрону дички абрикоса. Так оце я хочу тепер показати, я його розчистив. Оце ці пеньочки потім зріжуться осінню. До осені я їх не чіпаю. Ось. Або на той рік аж весною вони зріжуться. Оце ось одна гіллячка пішла, от розчищена. Ось, як бачимо, друга, ось третя. Ось четверта, ось п'ята. Ось шоста, ось сьома. Що це в нас? Це суперранній абрикос. Суперранній абрикос. Той, що достигає. Відео там є у мене до Дня Конституції 27 червня. Ну, цей рік він навіть, по-моєму, був раніше. 17 чи 16. А оце ось гілляка. Абрикос цунамі. Привитий у 21-му році гіллячками. Врожай є, ось як бачимо. От. Ну він чогось от маточника, маточник я вже зняв відео і показав. Ось. А цей чомусь від маточника спіє от зараз він. Ну, на дичці він, получається, цього, получається, розтягнутость у нього плодоношення. І оп'ять показую, здивимося. Ну, це абрикос в районі 100 грам, 90-100 грам. Гниль щось чи довбнуло його, чи ну що то таке. Ну, щоб не важити, нічого не робити, то я просто покажу отак, щоб ви мали уяву. Абрикос-бомба. Ось. Є більшенькі. Є меншенькі, як кажуть. Але оце якось так. Оце тепер у мене в укроні тут дичка була, абрикос, морелька. Оце тепер оці гіллячки так же само виростуть. Ось, і будуть на той рік, закладуть бруньку і на той, я думаю, що дадуть уже нам врожай. Ну, оце якось так. Оце якось так. Абрикос дуже смачний. Дуже. Просто косточка відділяється. Ну, так це, так укрону дички, любої дички, такої ж такої дички, щоб вона відповідала на сумісність сорту. Саме проще. Тобто на другий рік, ви ж бачите, які гілляки вигналися зараз. Весною це ще була брунька, і ви подивіться, яке гілля. Тобто воно вже заклало, закладить у другому сокорусі в серпні місяці до осені плодову бруньку. І на той рік саме проще, якщо ви хочете шото, то прививайте укрону, і ви будете на другий рік мати сигнальний врожай. То воно, не то будете знати, зрізати, спиляти, тому що саджанцями покупати, ну, скажімо, третій, четвертий рік мінімум, це оце якось так. Я вам розказав, а ви думайте. До побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.